Фестиваль відбувається під егідою Львівської залізниці. Генеральні спонсори свята – мережа магазинів «Лео Кераміка», будівельна компанія «Авалон», торговий центр «Роксолана». Усіх учасників і глядачів на грандіозному святі – фестивалі краси і таланту «Мініміс» і «Міністер Львів 2017». Бажаємо приємних емоцій і незабутніх вражень. Жодне свято не може відбутися без однієї такої маленької, але важливої деталі. Це партнери наші та спонсори. І основним партнером виступила будівельна компанія «Авалон». І ми для них написали разом з дітками, з нашими вокалістами, з викладачкою акторської майстерності Юлією гарну пісню і підготували номер. Забутніх вражень.